На балансі сьомої лікарні знаходяться 4 кріоциліндри, що поповнюються медичним киснем щодня. І ще один незабаром планують придбати за рахунок місцевого бюджету. Заклад отримав 500 000 гривень державної субвенції, які планують використати для розширення кисневої мережі, а також реконструкції кисневої рампи. До початку грудня за рахунок міського бюджету сьома лікарня також повинна отримати 60 нових кисневих концентраторів. Директорка лікарні Ірина Смирнова каже, що зараз заклад завантажений на 98%. Зі 130 ліжкомісць зайняті 120. Киснем забезпечені всі. Є потокові точки, є кислородні концентратори. Є потокові точки, є кисневі концентратори, але з урахуванням того, що збільшується кількість важких хворих, необхідність у потокових точках збільшується. Тому зараз ми проводимо додаткову розводку потокового кисню. Зараз безпосередньо проводимо підключення 25 точок і за рахунок додаткової субвенції плануємо розвести ще 30. Ми отримали державну субвенцію, медичну субвенцію з державного бюджету. Перша субвенція була 25 153 000 гривень, і друга субвенція майже 31,5 мільйона гривень. Що зараз відбувається? Ці гроші розподілені медичним закладам, і перша медична субвенція вже має результати. Тобто ми за рахунок тих коштів, які виділені лікувальним закладам, вже маємо додатково 300 ліжок з киснем. Ми закупили 300 кисневих концентраторів. Завтра вони будуть направлені в медичні заклади, які мають дефіцит кислороду на даний час з урахуванням перебування пацієнтів з важким станом саме в цих лікарнях. Тобто ми розширюємо можливості лікарень, додаючи кисневі концентратори. Але, перш за все, ми дуже задоволені тим, що медичні заклади формують централізовані кисневі мережі. Щодо стаціонарного відділення, заступниця директора з поліклінічної роботи міської лікарні номер 7 Марина Скрипник каже, зараз лікується 80 пацієнтів із різними формами захворювання на COVID-19. Оглянути палати медичні працівники не дозволили через карантинні вимоги. Важких дуже багато. Я би сказала, десь 60% – це важкі. І в реанімаційному відділенні знаходиться 10, 7 із них на апаратах. У Запорізькій області розгорнуті 1862 ліжка для лікування хворих із коронавірусною інфекцією, каже заступниця голови облдержадміністрації Олена Тіряєва. За її словами, зайняті з них 60-64%. В Запорізькій області є вільними 559 ліжок, в Запоріжжі – 140. В Мелітополі – 34, в Бердянську – 30 ліжок. Тобто департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації щоденно має інформацію щодо завантаженості ліжок і яким чином розгортаються додаткові ліжка на ковід. Тим часом у реєстратурі поліклініки сьомої міської лікарні приймають пацієнтів тільки вузькі спеціалісти. Так зробили, аби хворі на COVID-19 не перетиналися з іншими пацієнтами. Валентин Парасипкін, новини на Суспільному, Запоріжжя.